Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин «Вілавіва», який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипед від торгової марки «Атлантик». Модель називається «Мадерія». Цей велосипед виробляється суто в Тайвані, розповсюджується в Україні, бренд зареєстрирован в Англії. Тобто це міжнародна марка, яка пропонує свої велосипеди в Україні з дуже якісним виробництвом, тому що в Китаї виробляється багато чого гарного. Даний велосипед сталевий. Сталевий – це значить недорогий, але надійний. На цьому велосипеді буде зручно їздити дівчинам, баришням, жінкам, тому що це жіночий велосипед, який має попереду ось багажник, на який можна поставити кошик. Цей багажник алюмінієвий, міцний, цільний, нема ніяких з'єднувальних елементів. Він достатньо надійний. Позаду також у нас стоїть багажник, який також міцний, цільний. Нагрузку, яку можна на задній багажник, це 25 кг, нагрузку на передній це 10-15 кг. Розмір колеса 26 дюймів. Кількість передач попереду 1, позаду 7. Перемикання здійснюється завдяки ручці RevoShift. Це загальні показники цього велосипеда. І він буде пасуватиме їздити в условіях міста, по паркам. Тому що це прогулячний велосипед, який не має амортизаційної вілки. Ця вілка цільна, ригідна, як її кажуть, як її називають. Сталева ригідна вілка. Ну, більш детальніше. Покришки. Покришки мають гладкий протектор. Тобто, на цієї покришки буде зручно їхати по дорозі з асфальтом. По ґрунтовій дорозі будуть тримати бокові оці такі шипи. Переднє крило алюмінієве. Воно має упору, яка не дозволяє дребінчати цьому крилу. Крило кріпиться на вілку ось тут і завдяки опори на вілку знизу. Колесо переднє. На ексцентрики дуже зручно ставити, знімати. Обод двійний, алюмінієвий. Гальмування здійснюється завдяки вебрейкам. Це ободне гальмування. Надійність гарантуємо. Покришка має, камера має автомобільний ніпіль, тобто обод у нас отвірем під товстий ніпіль. Руль, кермо. Кермо у нас алюмінієве, теж є легкий елемент цього велосипеда. Руль має можливість регулюватись по висоті завдяки тому, що це прогулічний велосипед, і можна підіймати і опускати руль. Як буде заподобав велосипедисту. Є дзвінок, це теж зручно. Передній перемикач, задній перемикач, вебрейки. Треба ще акцент зробити те, що велосипед має захисний щиток на ланцюгу. Ось, ланцюга від бруду. Тобто, якщо буде дівчина їздити сарафані, юбка, металевий захист ланцюга завдасть комфорту при поїздці. Пластикові педалі – це стандарт. Сталеві шатуни – стандарт. Вал каретки – тут стоїть промпочипники. Картриджний вал каретки. Він закритого типу, його не потрібно регулювати, він надійний, довго працюватиме. Позаду теж у нас металеве крило з опорами. Кріплення раз, яке кріпиться на рамі, кріплення два і кріплення ось три. В трьох місцях крепиться заднє крило. Багажник має зажимну пружину, вона міцно буде тримати речі. Сідло м'яке, пухке, достатньо зручне. Позаду на багажнику є світловідбивчий елемент. Підніжка – це немаловажний фактор. Є підніжка, її можна, з її дозволу можна залишати велосипед.